третій пленарний день поспіль народні депутати працюватимуть у сесійній залі над поправками до законопроекту щодо легалізації грального бізнесу. Їх до другого читання надійшло понад 3,5 тисяч. Парламентарі ж встигли опрацювати близько 200. Відтак, розгляд пропозицій може затягнутися ще на кілька пленарних днів або й тижнів. По обіді ж обранці сьогодні працюватимуть за профілями. На засіданні Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики парламентарі опрацюють пакет законопроєктів про соціальну підтримку дітей-сиріт. Урядовий документ пропонує продовжити до 23-річного віку можливість особам проживати та виховуватись у прийомних родинах та дитячих будинках. Нині цей вік обмежений повноліттям. У режимі відеоконференції попрацюють народні депутати у Комітеті з питань інтеграції України з Європейським Союзом. У порядку денному питання імплементації Конвенції Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та насильства, а також щодо усунення правових колізій у вимогах до статуту товариств з обмеженою та додатковою відповідальністю. Законопроект про реформу професійних спілок не відповідає Конституції України та створює корупційні ризики. Таке рішення ухвалили у Комітеті з питань антикорупційної політики. Там вважають, що норми документа обмежують права профспілок та їхніх членів. Зокрема, згідно з законопроектом, на підприємствах може діяти не більше 2 професійних організацій, а створити їх можуть мінімум 10 осіб. Тобто менша кількість працівників вже позбавлена такого права. Депутати наголошують, така ініціатива суперечить статті 36 основного закону, де передбачено, що усі громадяни мають право на свободу об'єднання у політичні партії та громадські організації. Крім цього, в законопроєкті усе майно профспілок має бути передане у власність держави, зокрема готелі та санітарно-курортні комплекси, що є на балансі організацій. За оцінками експертів, нині вартість майна профспілок становить близько 2 мільярдів доларів. Норма цього законопроекту, який викликає питання, це збільшення кількості первинних профспілкових організацій з 2 до 3 для набуття профспілкової організації статусу місцевої. Так само є питання щодо відповідності статті 36 Конституції України. Більше того, вже Конституційний суд розглядав це питання у справі про свободу утворення професійних спілок. І також є питання щодо запропонованого законопроекту зменшення тривалості відпустки на час профспілкового навчання працівникам, обраних до складу виборних органів профспілки. Виглядає, що це не повною мірою відповідає статті 22 Конституції України щодо недопущення звуження переліку існуючих прав і свобод при відповідно прийнятті нових законів. Тим часом у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів рекомендують парламенту ухвалити законопроект у першому читанні. Там вважають, що законодавча ініціатива покликана оновити та осучаснити профспілкову діяльність у державі. Залучити молодь до формування і реалізації державної політики пропонує законопроект про основні засади молодіжної політики, який розглянули на засіданні парламентського комітету з питань молоді і спорту. Конкуренція на глобальних ринках змушує держави боротися за талановиті кадри та кваліфіковану робочу силу. Тож впровадження ефективної молодіжної політики має стати фундаментом для подальшого економічного та соціального розвитку українського суспільства. Відтак, законопроектом верхню межу віку молоді наближено до стандартів ЄС. Цей показник знижено до 29 років. При цьому збережено верхню вікову межу у 35 років для молодих сімей для забезпечення їхньої участі у програмах пільгового кредитування та отримання житла. Серед головних новацій документа й нові інституційні основи для реалізації молодіжної політики. На центральному рівні пропонується створити Національну раду з питань молоді як консультативно-дорадчий орган при Кабінеті міністрів. На регіональному рівні запрацюють молодіжні ради при місцевих органах влади. Запровадять і посаду радника з молодіжних питань при очільниках населених пунктів. Для матеріального забезпечення нової політики передбачено також створення Українського молодіжного фонду, до якого залучатимуть не лише державні кошти, а й меценатську допомогу. Ми напрацювали той проект закону, який я вважаю, і в принципі всі співавтори вважають, що приймати за основу необхідно. Ми роботу не припиняємо, тому що дійсно надійшли пропозиції і певні зауваження з боку інших міністерств.
Але це не означає, що законопроект поганий. Навпаки, я вважаю, що спільними зусиллями ми його доопрацюємо до другого читання таким чином, щоб ні в кого не виникало запитань. Без проходження зовнішнього незалежного оцінювання вступати в усі українські виші зможуть діти з тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу. Такі зміни до закону про вищу освіту, ініційовані президентом Володимиром Зеленським, розглянули на засіданні парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій. Там рекомендують Верховній Раді невідкладно ухвалити документ у першому читанні та в цілому як закон. Аби випускники окупованих територій під час цьогорічної вступної кампанії, що стартує в Україні вже 1 серпня, змогли обрати будь-який вищий освітній заклад держави, а не за обмеженим окремим списком, як це дозволено зараз. Нині без ЗНО вступники з непідконтрольних територій зможуть вступити лише до вишів, де працюватимуть освітні центри «Крим-Україна» та «Донбас-Україна». Відтак, законодавчими інноваціями депутати хочуть максимально заохотити молодь навчатися в українській системі освіти. Ми боремося за душі чи за територію? Ворог бореться за територію, йому до лампочки душі, а ми боремося за душі. Поки не буде краще душа, нам буде важко повернути територію. Тому ми свідомі того, що діти, які хочуть навчатися в Україні, перебуваючи на окупованих територіях, не знаючи української мови, бо ще сьогодні їм українською вкладали, українську історію вкладали, а вони хочуть бути в Україні. Треба дати цей шанс. Міністерство освіти повністю, освіти і науки повністю підтримує цей законопроект, просить вас дійсно наполегливо працювати над тим, щоб він був прийнятий в залі. І враховуючи те, що сьогодні деякі КПП з боку Луганської, Донецької області закриваються для того, щоб діти взагалі не попали, лише 613 людей прийшло. Це дуже важливо, щоб ми дали їм законодавчий шанс, щоб ви дали законодавчий шанс, міністерство підтримує, комунікацію ми забезпечимо. Нагадаємо, нині триває основна сесія ЗНО. Майбутні абітурієнти сьогодні перевірять знання із фізики. Вже проведено тестування з математики та української мови і літератури. Завершиться ЗНО 17 липня тестуванням із хімії. Усі результати оприлюднять до 29 липня. Випускники у разі неможливості дістатися пунктів тестування зможуть скласти ЗНО під час додаткової сесії. Вона відбудеться з 24 липня до 10 серпня. Зокрема, цим правом можуть скористатися майбутні абітурієнти із західних областей держави, де нині продовжують ліквідовувати наслідки повені. Канадські режисери зніматимуть кіно та серіали в Україні. Представники двох держав вже невдовзі зможуть разом працювати над виробництвом аудіовізуальних творів. Відповідний законопроект про ратифікацію угоди між Україною та Канадою підтримали у Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики. Передбачається, що вітчизняні митці зможуть розвивати креативні індустрії, брати участь у міжнародних кінопроектах та популяризувати український продукт у Канаді. Угода дозволить нашим виробникам більш плідно співпрацювати з виробниками канадськими, значить, аудіовізуального контенту. То це дуже на користь українським індустріям медійним. Угода про спільне виробництво аудіовізуальних творів була підписана у липні минулоріч під час офіційного візиту президента Володимира Зеленського до Канади. Тоді розглядалася можливість співпраці на Одеській кіностудії та на столичній кіностудії імені Довженка. Країни, зокрема, зможуть спільно випустити фільм про Голодомор 1932-33 років, адже Канада однією з перших держав на міжнародній арені долучилася до вшанування пам'яті жертв геноциду. Провести урочисте засідання Верховної Ради з нагоди 30-ї річниці ухвалення декларації про державний суверенітет України. Відповідну постанову одноголосно підтримали у Комітеті з питань свободи слова. У разі ухвалення документа у сесійній залі святковий захід проведуть 16 липня о 16-й. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков під час церемонії вручить державні нагороди та відзнаки народним депутатам першого скликання. Під куполом парламенту покажуть відеозаписи історичної події – а у кулуарах третього поверху презентують тематичну фотовиставку. Нагадаємо, 1990 року Верховна Рада УРСР ухвалила декларацію про державний суверенітет, покликаний гарантувати національні інтереси народу України. Державотворчий акт складався з 10 розділів, у яких детально окреслювались основи державного, політичного та економічного ладу країни.